Студент з Узбекистану підозрюється у зґвалтуванні неповнолітньої. Копи затримали іноземця по гарячих слідах на вулиці Весніна ввечері понеділка. За даними облуправління Нацполіції, незадовго до цього 25-річний студент одного з харківських вишів зґвалтував там же у лісосмузі 15-річну дівчину. Напав на бідолашну, коли та підіймалася сходами, і потягнув у кущі. Затримали підозрюваного за прикметами, які назвала жертва. Наразі йому готуються обрати запобіжний захід. Обґрунтовано підозрюється у вчиненні зазначеного злочину за зовнішніми ознаками, а також зі слів потерпілої. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Наразі слідчим відкрито кримінальне провадження.